Урожай 66-го року. Хороший врожай. Погода каверзує. На одному полі дощ, а на сусідньому спека. То не стояти ж без діла. У радгоспі Південний на Херсонщині найшвидше зібрав ячмінь Григорій Ільїн. А тепер пшениця. Скільки, спитаєте, з гектара? Може 40, а може і 50. Перевіють, очистять, засиплять у засіки, тоді вірніше підрахунок буде. Знати породу. Тільки на світ з'явилося, і до Фросини Савівни вона враз у дитсадок влаштує. Тридцять п'ять років селекціонер Бурбело віддала розведенню високопродуктивної худоби. Бугаї Антонівського радгоспу, що на Хмельниччині, чемпіони. Привозять нагороди із республіканських і з всесоюзних виставок. У дійному стаді теж вистачає медалісток. По 7500 кілограмів молока на рік. Он скільки вони дають. А для таких надоїв потрібні і хороша порада, і хороший догляд. Щедро ділиться Фросина Савівна своїм досвідом. Харків'яни відомі витівники, навіть налопані примудряються веслувати. Але ковзани влітку – це вже занадто. Чому занадто? От вам і каток. Його щойно відкрито на стадіоні «Піонер» у новому палаці спорту. Зараз тренуються юні фігуристи з заводу «Серп і молот». Випневу спеку народжується снігуренький. На шахті номер 9 Львівсько-Волинського басейну зараз закінчується зміна. І по машинах. Об'єкт загальних заздрощів. Намалювала собі людина машину, сіла в неї. І поїхала. Амфібія. Технік-механік Володимир Іщенко вже чимало поїздив на саморобному всюдиході.
тюлька. Управління Вілківського риболовецького колгоспу імені Леніна – дебати. Сьогодні нарада, і вчора була, і позавчора. Запросили на асамблею діда Івана та діда Саву. З роду з віку, кажуть, не чули, щоб тюльку влітку ловили. А план є. Що ж робити? План по тюльці виконувати. Чи ловити рибу? Ловлять рибу? Та яку ж? А по Дунайському оселецю вдвічі завдання перекрили. Що ж, преміювати трударів? Бач, ні, Чорноморське управління рибної промисловості, знай своє. Тюльку давай! Регбі не так давно завітав до нас і відразу здобув прихильників. На стадіоні «Динамо» регбісти Києва вдруге зустрілися з москвичами, гості у світлих майках. Торішня зустріч принесла нам поразку. Схоже, що й зараз виграють гості. Але ні, рахунок на користь киян. Гра бурі натиску. Виграли хазяї поля 9-3. Хто б подумав?